Добрий-добрий раночок. Сьогодні мене проважав на роботу Вова. Коротше, я, походу, вчора йому сильно накапала на мозги по поводу того, що він то якісь тіла лазять. Що він мене сьогодні провів до машини. Да. Теж сиділа на кухні, снідала, то чула, що хтось ходив, то машини їздили, то ще щось. Що сьогодні так прохладно? А, ну да, прохладно, 7 градусів на вулиці. І ще я теж виїжджала, бачу, що вже виставили чорний мусор. Надіюсь, що Вова його виставить, коли утром буде дівчинок збирати до школи. Собрала девочкам вчера термозочек собі. С утра я разогрела цей рол. Щось починає моросити на стеклі, починають каплі проявлятися. Я собі накрутила на 20, почти на 24 градуса кондиціонер, тому що мені холодно. Включила обогрів сидіння і руля. Мені тепер тепло. Сьогодні вже середа. Капець, так швидко время летить. А, ще сьогодні я не забула з утра заположити стільки свої. І сразу зняла їх з упаковки, тому що як вона називається? Упаковка не за саме там десь там, то знаєте, як не триваєш, можна відкрити. Ні, треба тільки розрізати, і нічого там не відклеюється. В общем, да. Сьогодні з утра так багато машин їздив. Прямо ж інтересно. Стоїть. Ти вивернув, і тепер заворачуєш обратно. Наверно, за кимось заїжджаєш. Ой, все, їду я. Хорошого мені робочого дня. Я надіюсь, що їм буде хороше. Вчора таке більш-менш було. Ми вчора різали філешку. Сьогодні, вроді би, як різані нагетси. Це ті нагетси, які я приносила домой. І добрий вечір. Я вже вдома, вже давно вдома. У мене сьогодні приїжджав мій дядя. Викупали, накормили, постирали, потринділи, посиділи, завезли обратно до машини, і він поїхав в сусідній городок. В общем, да. Емочка наша вже зробила всі уроки, да, Емочка? Емочка, да? А ще Емочка навчилася зав'язувати що? Шнурки. Всего лишь навсего потребовалось, чтобы все детки в классе показали, что они могут завязывать шнурки, а Эмма нет, да? А Эмме завязывал кто? Папа. Нет, фрау Авик. Кто? Вчителька твоя. Да? И мы быстренько научились. А папа наш працює, дорабатує свій робочий день. Да? Ну, да, отчасти. У нас, как всегда. Це моя снеки. Для снятия стресса. Папа чатится. Да, я нет. Потом почти дорисовала девочке картину, сейчас она трошки досушится и будет. И будут они ее дорисовывать дальше. Это мы, да, мы покушали, и я трошки не прибралася. Но зато, ой, зато накормили Пашу борщицом. Настя постирала його, ну трошки не спіли досушити, ну і то хорошо. У нас трошки розпогодилося, блін,
тучки, наче як нарисовані. Так красиво-красиво. Да. Сейчас тоже ждем, когда у Вовы хоть уже закончится рабочий день. Сколько там у нас время? Через полчаса Вова закончится работа, и мы сходим в магазин. У нас яички закончились, сырок надо купить. Зірка наша пішла гулять вместе с Дашей. Мы ее, кстати, встретили, когда Пашу завозила до машины. Он, кстати, машину ставил возле стадиона. Благо, там есть где поставить. И сегодня поехал он в Зёгель. Вроде бы как на выходных он опять будет в Зёгеле. Так что, если что, встретимся. Да. Мы прошли с магазином. Сейчас я буду готовить нам с Эммой и с Николь завтрак или ланч, скорее всего, что на работу и в школу. Для цього нам надо яички отварені, сыр сулугуни. Добавляю девочкам колбаску, ну, чтобы им вкуснее. Ну, це я делала омлетик девочкам. Все оце і оце я натираю на терочки, яку я на днях купила за 5 євро. І буду це все заворачувати в лаваш. Так виглядить внутрі дівочок роли. Це мій. Зараз я закручу і сложу сразу на тарілочку. Завтра девочки себе разогреют. Ну, и я себе. Да, папа? Да. Папин ужин. Круассанчик с творожным сыром. Да, кейзе. Потом огурчик и копченая рыбка. Не солена. Я думала, она будет солена, а это оказалось копчено. Копчено, да. Да, кстати. А еще мы купили сегодня в магазине круассаны. Как раз такие под это. Как раз такие под это, да. Но папа, что-то не обратил внимания, что это орешки. Они с нутелли. В общем, собираю я вот это вкусное дело. И собираю девочкам тормозочки. В общем, я уже села монтировать влог. Поэтому всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. И всем пока-пока!